Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Росія вимирає. Це вже не приховують навіть пропагандисти. Попри оголошений Путіним рік сім'ї, покращувати демографічну ситуацію росіяни не поспішають. Число умерших за первые два месяца этого года превысило число родившихся в 1,6 раза. Такие данные опубликовал Росстат. В зоне демографического поражения – Центральная Россия. Фатальный процесс набрал максимальные обороты на исконно русских территориях. Естественный прирост населения наблюдался только в 9, вдумайтесь, только в 9 регионах России. Страна в буквальном смысле вымирает. Володимирівська область у топ-п'ятірці регіонів з демографічною кризою. Народжуваність нижча за смертність тут у майже три рази. До фатального антирейтингу увійшли також Орловська, Новгородська та Тверська області. Ще гірша ситуація у Псковській та Смоленській областях. Там кількість смертей понад 3,5 рази вища. Ви можете собі представити степінь деградації інтелектуальної, духовної всього цього сообщества? Ну, сколько таких людей, кто, вот, глядя на родину-мать, не чувствует вообще ничего внутри, то есть никаких эмоций, чувств у этого человека не возникает. Чиновники знайшли спосіб боротьби з демографічною кризою. У Єкатеринбурзі політична партія запросила на зустріч тих, хто не має пари. Упевнені, допомога буде плідною. Бажаємо їм цілий і фем цілий Свердловської області. Рад сообщити, що Свердловське регіональне відділення ЛДПР починає роботу в цьому направлінні, в направлінні взаємодії с инцелами, фемцелами и решении насущных, наболевших проблем. Мы готовы оказывать всяческую поддержку и решать многие проблемы разного характера, которые возникают. Приходите к нам. Взаимодействие между инцелами и фемцелами будет полезным и плодотворным. Не ***й меня, я тебя прошу, пожалуйста. Что, уже с утра выпили, че, что, я не понять не могу. Люди видят в другом человеке образ и подобие Божие. А это не люди, это бабуины. Осли нанюханые, глисты, воши, кто угодно, но это не люди. Потому что нормальный человек живет нормально и никому жизнь своим присутствием не портит. Так понятно? Корова Божья. Где ваше смирение? Там, где ты свою потерял, понял? У Краснодарській школі під час останнього дзвонику зірвало дах. Покрівля впала просто на дітей. 12 учнів травмовані, а у Краснодарі дорогу між дитсадком та школою затопило нечистотами. Каналізацію обіцяли відремонтувати ще в березні. Та віз і нині там. Ну от, уважаємо друзі, 21 вік, от тут садик, школа. Два туалета, вот смотрите, в каком аварийном состоянии. Мы тут просто как это вообще назвать? Ну, смотрите, мы видим, да? Да. Стыдно должно быть. Кого-то из наших современников России в будущем причислят к лику святых? Президента нашего. Какое-то время должно пройти, люди осознают. И не то, что люди, наверное, которые этим занимаются, специалисты придут к этому мнению. Ну, не в первый раз такое с нами происходит. А план? Воронезьких школярок примусили роздягтися, щоб пройти на екзамен. Через металеві кісточки в бюстгальтерах пищали рамки. Влада регіону порушення етичних норм у тому не побачила. Чому ми повинні під пошлий набір міщан ламати країну і говорити, вони і є общество? Ні, я не говорю, що вони є общество. Ні, ну, які в'їзд і кружевні трусики, це є общество. Дітям Барнаулу до завершення навчального року видали грамоти з прапором і гербом України. Із забезпеченням допомогли російські герої. Чесно, накрали грамот в українських школах. От грамота. От грамота. Тобто це не фейк, реально все.
что мы сейчас забрали вот у людей, ну, у родителей кого-то, детей награждали, получается. Вот, так что, вот, смотри, трезубец, флаг, короче, вот, кто-то делал. Сейчас как бы вычисляем, кто организовывал вот эти все моменты. Хватит заниматься идиотизмом! Понад 70% росіян ніколи не відпочивали за кордоном, а їм і не треба. Кажуть, в великій державі гроші на ремонт зубів потрібні значно більше, ніж відпочинок. Якщо ремонт, краще нас зробити. Ну, а якщо питання, то на поїздку. Где-то в Росію, в Росію съездить. Ага. За рубеж я не желаю. Не Я работаю, получаю пенсию, постоянно не хватает. А на чем приходится в первую очередь экономить? Продукты. Ну, стараемся экономить на одежде. Вот. Ну, питание, конечно, не себе особо не позволяем такого, которого бы хотелось. Вот. Ну. По несколько сезонов носишь, допустим, одно и то же, или что-то хочешь себе, допустим, купить, а не можешь позволить, потому что уходят там деньги на какие-то другие нужды. Вот это на мне уже 10 лет. Вот это на мне, поверите, 10 лет. Единственная одежда на мне. 10 лет. Что я же? Не курю, не пью. Я хочу раз в жизни увидеть море. То есть вы даже не видели? Нет. Моя мечта. Ці російські туристи теж хотіли на море. Авіакомпанія вирішила, Туреччина почекає. Понад півдоби пасажири сидять в аеропорту, поки літак ремонтують. Так виглядає сервіс по-російськи. Вот примерно обстановка в аеропорту. Все как бы ждут, как мы около гейта стояли, так вот до сих пор люди стоят. И на табло появляется каждый раз новая информация. Вот наш рейс. Наверху плохо видно. Короче, написано, что регистрация закончена. Это еще было в 6 утра. И все. Автобус приехал, стоит, но вот так. Просто надули. Обманули дурачка на 4 кулачка. Кинули просто. Грубо кинули. До інших бід росіян додалися лісові пожежі. У Преамур'ї декілька днів горить тайга. Полум'я вже підступає до найближчих будинків. Гасити його не поспішають. Ці 2/3 кілометр. Це от мусорки дійшло. Вон там уже з'їзд з'їжджать. Ліліпут, ви взагалі? Тобто ви взагалі о чому? Ви будете ставити Росію на колені? Ну, собрались в шиї, давай обсуждать, як будуть слона жрати. Вы реально это все несете? Я русский, я меня не сломать. Я русский, я иду на храм.